Це Тимофійко, йому 4 роки. Саме той вік, коли вихованці мають залишити будинок дитини. Пріоритетніше – усиновленими. Тож працівники закладу спільно із спеціалістами служби у справах дітей шукають йому сім'ю. Легко йде на контакт, дуже бажає мати люблячих батьків. Майже від народження хлопчик став сиротою, мати померла. Доля кожної дитини, яка виховується у державному закладі, є непростою. Якими б комфортними не були умови життя у будинку дитини, ніщо не замінить малюкам батьківського тепла. Особливе співчуття і у спеціалістів викликають діти, які від народження не чули голос матері. Нині на руках медиків, психологів, педагогів і нянь близько 20 немовлят. Данилкові 5 місяців. Ми стараємося дати все, що ми можемо цим діткам, цю любов і заботу, але ми ніяк не замінимо мам. Потому что так уже природа заложена, что ребенок должен чувствовать это симбиозное отношение с мамой, и она его именно научит всему, потому что он ради нее будет и кушать, и говорить, и ходить, и жить. Вот он кричит и зовет: «Я хочу маму». У майже дворічного Сергійка вражаюча історія життя. Після пологів вдома мати поклала його у коробку та пішла до лісосмуги з наміром залишити немовля на призволяще. Хлопчика врятувала стороння жінка. Одразу фактично жінка, яка була свідком, викликала органи поліції, карету швидкої допомоги. Там було незначне переохолодження, але, скажімо так, нічого страшного, такого, що сильно прям загрожувало життю, здоров'ю, не відбулося з нею. Ну, все одно дитина перебувала під наглядом лікарів. Наш Сергійка дуже активна дитина, дуже життєрадісна дитина, на якої обличчі якої завжди є посмішка, і який дуже чекає на своїх батьків, які зможуть дарувати йому любов і турботу. Як і старший на рік братик Сергійка. Його після цієї пригоди також забрали у горе матері. Для більшості вихованців будинок дитини стає першою домівкою, дитячим садком, за необхідністю, місцем реабілітації. Та все ж мета людей, що дбають тут про малечу, знайти сім'ю кожному з них. За 2021 рік із закладу було передано до сімейної форми виховання 48 вихованців. З них усиновлено було 11 громадянами України, передано під опіку 9, передано батькам 8 дітей, решта дітей була передана до прийомної сім'ї та дитячого будинку сімейного типу. Спеціалісти служби у справах дітей та будинку дитини наголошують, завжди готові підтримати сімейні пари, які у прагненні пізнати радість батьківства виявлять бажання подарувати цим малюкам щасливе дитинство. Тетяна Васильєва, Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.